Продовжуємо інформаційний день на каналі «Поділля Центр». В студії Олена Каменяш. Добрий день. Наркопритон викрали поліцейські в одному із сіл Теофіпольського району. Група осіб, серед яких четверо неповнолітніх, збиралися у приватному помешканні і вживали канабіс. Під час обшуку правоохоронці знайшли та вилучили і наркотичну речовину, і засіб для її споживання. Зараз за фактом організації та утримання наркопритону проводиться досудове розслідування. Винних можуть притягнути до кримінальної відповідальності за кількома статтями. Це незаконне зберігання наркотичних засобів, схиляння неповнолітніх до вживання наркотиків та організацію наркопритону. Продовжуємо. Без черги від сьогодні оформлятимуть ID-картки громадянина України для майбутніх абітурієнтів у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила керуюча справами тамтешньої міської ради Яна Мельничук. Опція розрахована на випускників 9 та 11 класів, які цьогоріч планують продовжити навчання. Адже ID-картка з 2018-го є обов'язковим документом для вступу. Майбутнім абітурієнтам потрібно прийти до міграційної служби у приймальні дні від 9 до 16 години, зазначила Яна Мельничук. Міграційна служба, щоб вівторок і п'ятницю зробила тими днями, коли студенти могли безперешкодно прийти здати документи на ID-картки. Тому що цей зараз новий ажіотаж, який з'являється вже саме з цього питання з абітурієнтами, ми не хочемо, щоб камінь знову попав в такий круговорот, який вже був після прийняття безвізу з цими паспортами. 50-річний чоловік загинув під час пожежі в Деражні сьогодні вранці. Загоряння сталося в житловому будинку через порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів, інформують надзвичайники. Пожежу ліквідували, під час гасіння в одній з кімнат знайшли тіло власника оселі без ознак життя. 8 років проведе за ґратами 38-річний чоловік за побиття своєї співмешканки, що закінчилося смертю. Таке покарання призначив Шепетівський міськрайонний суд. Подія сталася у жовтні 2017-го. Чоловік визнав свою вину. Вирок законної сили не набрав і може бути оскаржений в апеляційному суді області. Оцінки, пропуски та зауваження. В електронному шкільному журналі зазначається все. Пілотний проект освітян Хмельницького менше ніж за рік завоював прихильність вчителів і батьків. Чому? Дізнавалась моя колега Тетяна Ворожцова. У Тетяни Самсонюк дві дівчинки – молодша у 2-му класі, старша у 8-му. За допомогою електронного журналу мама дізнається про навчання старшої доньки. Так як у молодших класах оцінки з'являються тільки з 3-го класу. Це в першу чергу йде як лишній раз спосіб переконатися в тому, що дитина не обманює, хоча в плані оцінок. Тому що в нас дитина навчена вже з порогу приходить, якщо є погана оцінка, вона одразу говорить, та мама сьогодні так і так низький бал був. Щоб коли мама з татом ввечері відкривають електронний щоденник, щоб у них не було неприємних сюрпризів. Електронний журнал – це пілотний проект. У Хмельницькому його впровадили з вересня минулого року. Спочатку долучилися 5 шкіл обласного центру. Всі решта приєднуються за графіком. Поки не всі заклади підключені. Наразі в нас в електронному журналі 22 тисячі дітей зареєстровані, хоча учнів в нас на 10 тисяч більше. Позитивним є те, що цей електронний журнал, він може, його можна заповнювати на будь-яких гаджетах. Доступ до електронного журналу мають вчителі-предметники, класний керівник, директор і батьки. У ньому зафіксовано все. Оцінки поточні і за чверть, кількість пропусків. Вчителька початкових класів Марія Денисюк запевняє, з нововведенням працювати комфортно. Дуже зручно працювати, тому що я виставляю зразу оцінки в електронний журнал. Щоденник я не можу зразу виставити. Батьки тут же, навіть на роботі, можуть дізнатися про оцінку своєї дитини. Вони сидять ще на уроках, а мама вже знає оцінку своєї дитини. Вчителька географії Людмила Худецька зі своєю колегою погоджується. Каже, електронний журнал покращує взаємозв'язок вчителів із батьками, хоч і додає роботи. Батьки відразу в курсі справ, вони відразу бачать всі оцінки. Для мене, як для вчителя, електронний журнал трішки додає більше роботи, тому що мені потрібно мені потрібно заповнювати і паперовий журнал, і електронний журнал – це додатковий час. Іноді приходиться навіть додатково і вдома посидіти над цим журналом. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».
Сьогодні в приміщенні телерадіокомпанії «Поділля Центр» покажуть фільм учасник фестивалю «Нове британське кіно» Емі. Це документальна стрічка про життя та смерть співачки Емі Вайнхаус. Нагадаю, впродовж січня-лютого наш телеканал, як складова національної суспільної телерадіокомпанії України, безкоштовно показує сучасні британські фільми в приміщенні «Поділля Центр». Початок сеансів о 17-й годині за адресою Хмельницький, вулиця Володимирська, 92. А благодійний кінопоказ для дітей влаштують у Кам'янці-Подільському 31 січня. У міському кінотеатрі «Сінема» покажуть сімейну комедію «Пригоди Паддінгтона 2». Безкоштовно подивитися її зможуть діти з особливими потребами, позбавлені батьківської опіки, а також діти учасників АТО. Подібного в Кам'янці-Подільському ще не було, запевнив організатор благодійного кінопоказу Богдан Закордонець. Це безпосередньо вперше, до цього такого досвіду в нас в місті не було. В одному із дописів на Фейсбук жіночка повідомляла, що в неї дитина інвалід і фактично немає куди сходити, немає ніяких заходів. Просто з Кам'янці нічого з цим робити. І от вирішив виправити ситуацію. На безкоштовний перегляд сімейної комедії «Пригоди Паддінгтона 2» організатори кінопоказу чекають не менше 300 глядачів. Подивитися фільм можна буде о 10, 14 і 16 годині. До ігор у Франції готуються дві регбійні команди Хмельницького буревісника. У лютому на них чекають матчі-спаринги з тамтешніми клубами «Академія Бержерак» і «Ажен». Це буде другий міжнародний старт для хмельницьких регбістів у цьому році. Перший, нагадаю, відбувся в Ужгороді. Звідти наші команди повернулися з трьома перемогами. Як хмельничани готуються до змагань у Франції, бачила наша знімальна група. Гравці Хмельницького буревісника відпрацьовують захвати зі спеціальним щитом. Така методика, за словами тренера гравців Олександра Мігунова, дозволяє уникнути травму під час тренувань у спортивній залі. Ми, коли працюємо на дерев'яній підлозі, тут досить травматично робити захвати, тому вправи з полароновими щитами вони дають змогу відчути хлопцям контакт, що їх можуть захватити і в той же час не травмуватись. Тренування в залі і на вулиці, легка атлетика та опановування борцівської техніки. Так хмельницькі регбісти готуються до спарингів у Франції. Туди вони поїдуть вперше, відвідати тамтешній фестиваль регбі в клубі вирішили торік під час міжнародних змагань в Австрії, розповів Олександр Мігунов. Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинуті дитячі регбі. На регбійний фестиваль до Франції поїдуть 12-річні і 14-річні гравці буревісника. Команду молодших очолює Сергій Приян. Каже, спортсмени готові поборотися за медалі. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати. Ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось. І ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати. Систематичні тренування і командна єдність, за словами гравця-буревісника Андрія Драбчука, знадобляться під час ігор у Франції. За таких умов, каже, можна розраховувати на перемогу. Щоб вигравати, ми маємо бути як команда, як справжня команда. Ми в нас в команді конфліктів майже нема. І ми завжди дружні і завжди підтримуємо. Якщо щось не так робиш, то підказуємо. До Франції хмельницькі регбісти планують виїхати 21 лютого. Там вони змагатимуться 2 тижні. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. І це все на цю пору. Ми продовжуємо стежити за життям Хмельниччини. Більше покажемо вже о 17:00.